бачите, діаметр 36. Якщо подивимося, вона повністю суха. Вимічаємо тільки повністю сухі дерева. Начальник управління екології Черкаської міськради Володимир Гусаченко спільно з комісією проводить обстеження дерев у Сосновому Бору. Спочатку візуально виявляють сухе дерево, потім вимірюють його діаметр та залишають позначку фарбою. Визначити, чи дерево всихає, можна по корі. Оці жучки, бачите, от вони поїли повністю все під корою. Якщо взяти, воно видно, що дерево повністю сухе. Середній вік дерев у парку – 40-50 років, говорить екологиня підприємства «Дирекція парків» Альона Голубєва. Пояснює, чому дерева всихають. Через те, що пошкоджені верхівковим короїдом, різними видами грибів, тобто враження мікозами. Ну і, в принципі, лікуванню, можливо, і підлягають, але заради безпеки населення найкраще буде їх видалити. Сьогодні здійснили обстеження 40% території парку. Виявляти сухі дерева продовжуватимуть протягом тижня. Зі слів Володимира Гусаченка, до акту на видалення включаються тільки сухостійні, аварійні дерева та дерева, пошкоджені в результаті несприятливих погодних умов. Складаємо акт обстеження, затверджуємо, його подаємо на виконком. Виконком приймає рішення щодо виділення зелених насаджень, після чого власнику балансоутримувачу цього об'єкту дирекції парку видається ордер на видалення цих зелених насаджень. Сьогодні виявили 118 сухих сосен, дві тополі, а також сухого дуба і липу. Підприємство дирекція парків має спиляти аварійні дерева та посадити нові. Якщо зрубається одне дерево, має висадитись, ну, на мою думку, як мінімум 5. Маємо викрадені дерева, але ми не засмучуємося і продовжуємо висадку нових. Зі слів Володимира Гусаченка, минулоріч у цьому парку вже проводили обстеження. За результатами, у січні 2019-го зрубали 55 сосен. Згодом висадили 200 нових дерев. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.